Місцевий житель Микола Михайлович розповідає, електрика в його квартирі є, бо будинок поряд з котельнею. Чоловік розповідає, якщо вимикатимуть світло надовго, зможе пожити в селі. У нас є руба, у нас є трава, у нас є вода, у нас є льох з продуктами, ми заготовили, случається, бо всякому може прийдеться забрати сім'ю туди. Сподівається, що тривалих відключень не буде, місцева жителька Ганна. Жінка каже, поїхати їй нікуди. Це звичайне опалення в село, куди я поїду. Я одинока, куди я там поїду? Буду сидіти в своїй хаті та й годі. Тут, у дворі, а також біля приміщення керуючої компанії, встановлюватимуть генератори, якщо електрики не буде більше 24 годин, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора однієї з керуючих компаній міста Віталій Статнік. За його словами, у приміщенні буде пункт обігріву. Тут, зокрема, встановили мікрохвильову піч та холодильник. Генератори запускатимуть на 6 локаціях. Староконстантинівське шосе 6, це зараз ми знаходимося біля кругу Темп. Далі проспект Миру 42, Зарічанська 52. 2/1, Свободи 9Б, проспект Миру 62 і Перемоги 11/1. Місця обиралися таким чином, щоб захватити максимально район і щоб більше людей скористалися такою послугою. 150 генераторів керуючі компанії підключатимуть по місту, коли добу не буде електропостачання. Про це телефоном розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, 10 закупили за гроші благодійників, інші – за кошти самих компаній. Управителі у визначених місцях встановлюватимуть ці генератори. Біля генератора буде обов'язково черговий працівник управителя і, можливо, за потреби, якщо буде холодно, якась пічка-боржуйка. Місця розташування генераторів та пунктів обігріву вказані на онлайн-карті, що на сайті Хмельницької міської ради, розповідає Василь Новачук. Зеленими та жовтими колами позначені адреси, вони відкриваються при натисканні. Також з'являється кількість генераторів, розташованих у цьому районі. Пункти обігріву тимчасового перебування, вони розташовані у нас в наших управляючих компаніях, переважно їх 10. Люди можуть там також навіть сьогодні, вони працюють і на вихідні в них є чергові, прийти, погріти, зарядити телефон, якщо є така потреба. Пункти стаціонарного перебування, їх 20, натискаючи на цей пункт, люди бачать, що це за об'єкт і коли він може бути відкритий. Пальним для роботи електрогенераторів під час блекауту, за словами Віталія Статніка, компанія забезпечена на 3 дні. Також міська рада передавала і пальне для роботи цих генераторів, а силами підприємства також закуплялося пальне і плюс мастило для того, щоб генератор працював. Виходить, що зараз в нас в компанії орієнтовно паливно-мастильних матеріалів вистачить на 3 дні для забезпечення роботи цих генераторів. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.